Всім привіт! З вами канал Аквахобі. І сьогодні я хотів би розмовляти з вами по поводу поверхневих рослин. Діло в тому, що я часто дивлюся теж відео інших людей, десь щось для себе цікаве знаходжу. І бачу, що майже ні у кого немає поверхневих рослин, які зверху плавали на поверхні води. Не задавав питання, але думаю, може так, зроблю своє відео, щоб може комусь цікаво буде в цьому плані. Тому хочу про це побалакати з вами. Я думаю, більшість з вас знає, що в основному використовуються у нас такі поверхневі рослини, як пістія, лімнобіум, ейхорнія, не дуже часто, але використовують. Там рязка, потім сальвінія, ушастая. Це, мабуть, і все, що я так бачу і знаю. Також іще особисто я використовую папороть індійську. Може ви знаєте, може ні, але її можна використовувати як поверхневу і можна садити в землю. Тобто вона така універсальна рослина, дуже добре росте, швидко, цікава. Все в мене оце ось повністю закриває цей індійська папороть. І щоб витягти звідси, я не знаю, мабуть, потрібно буде її переламати, і потім я її витягну. Дуже така. Це все знизу повністю, це її коріння доходить аж до самого низу. Доволі непогана рослина. Я її використовував раніше ще, а потім якось не міг знайти там, або якщо і знаходив де у кого, то відправляти не хотіли. В общем, такі ситуації були, що не було де її взяти, отак, щоб вона була в вільному доступі. Тому пройшов певний проміжок часу, і я знайшов цю рослинку, мені людина її прислала там, буквально 1 чи 2 кущика, невеличких таких, маленьких. І оце з них я вже розвів собі багато таких рослин, які в мене майже в кожному акваріумі. То що я хочу за них сказати, іменно за цю папороть індійську, дуже хороша. По-перше, вона непогано вибирає, але не тільки вона, і ейхорнія, пістія лімнобіум. Це ті рослинки, які дуже добре вибирають із акваріума органіку великої кількості, тому що їхнє все листя знаходиться на поверхні. Вони поступає дуже багато сонця, і відповідно їй треба дуже багато їсти. То в неї така дуже розвита коренева система, дуже сильно вона розвинута. Повторюю, що це не тільки в неї, так само в лімнобі, пісті, ейхорнії теж так само, вона така довга, така прям мохната. І ця коренева система, вона вибирає майже все, що є у воді, вона забирає на себе. Тому вона має вигляд гарний, така яскраво зелена, добре розмножується і добре себе почуває. Звісно, якщо там немає риби такої, як там анцитруси. Тобто, які люблять зелень, а зелень іменно цього індійської папороті дуже м'яка. Тому я думаю, що якщо у вас є така риба, як там барбуси, вишньовий, огняний, що там ще таке, золота рибка, відповідно, тобто всі, які їдять зелень, то вона дуже буде крепко пощіпана. У мене в одному із акваріумі точно, чуть менший, мабуть, кущик, чим цей, що тут є, то він такий потрьопаний, хоча коренева система дуже добра, але він погано себе почуває в тому смислі, що там знаходяться анцитруси. І оце вони днем ні, так як вони не дуже появляються на люди, а от вночі вони виходять на полювання і
Коротше, об'їдають його дуже сильно, але він дуже здоровий, то я бачу, що краї трошки під'їжджені. Я там підстригаю, прибираю деякі, прям цілий, там ветку цілу, да, так. І остальні починають рости. Плюс багато молоді наростає на листках. Тобто все добре, я за це не хвилююся. До речі, я зараз, мабуть, зразу вам і покажу, щоб ви бачили, де це діло відбувається. Ось все, бачите? Це ось у мене так працює наш анцитрус. Ось один, там де знизу був, нема вже другий і ще один жовтенький. Тобто ось, бачите, вона розвинута добре коренева система, але за що того, що рослинки велика, да, то майже не помітно того, що її під'їдає. Ну і плюс, вибачте за відео, це прожектори тут, так що. І плюс багато ось молоднячка тут. Тут ще немає, а отут уже, бачите, молоднячок пішов. Ну, скажу я вам, що це дуже добра рослинка. Ось в 60-ки шевні, тут нема нікого, ніхто тут не мішає їм. І вони отут розвиваються. Я сюди молоднячок кидаю, вони виростають до певного розміру і потім, мене там може хто хоче, якщо хто купляв, то я їм продаю. Оце ось. Точно так же, але тільки він вже наверх піднімається. І оце, що погано, що коли він переходить в повітряну форму, то оце стає прямо такий мілкий-мілкий. А от тут ось лімнобіум є, але він не дуже хоче рости. Тому отакі справи. Так, продовжимо. Це те, що я казав по поводу папороті індійської. Ось, бачите, оце все корінь аж до самого низу. Тобто вона дуже крепка кореневу систему має, яка відповідно і забирає всі поживні речовини із акваріуму. Також замітив, що поверхневі рослини дуже добре фільтрують воду. Ну, мимо того, що є фільтр, да, який виконує цю функцію. Також коренева система рослин поверхневих теж непогано справляється із цією функцією. Тобто в звісі немає цієї такої, да, там дрібної якоїсь. І акваріум, ну, бачите самі, що має гарний вигляд. Ну, в смислі заводу, да, там тут так прям як зараз гарний вигляд, я поспорив би, звісно, тому що треба відновлювати потрохи, але то потихеньку зробимо. Там і хотів. Буквально недавно я купив трошки рослин у одних людей. Але трошки скажу я вам, що воно мене розстроїли. Чого розстроїли? Скажімо так, беруть гроші хороші, а рослинки такі, коротше, слабенькі. І приїхало, замовив це я Вознесенськ, по-моєму, якщо не помиляюся. Да, Вознесенськ я брав. Заплатив там певну суму, таку немалу. Але приїхало мені це знизу, ось ви бачите, рослинки тут. Оце цей ось п'ятачок. Оце все, що приїхало. І там воно одна віточка, не знаю, чи вона виживе. Ну, надіюся, що вона виживе, роголисника. Завжди хотів розвести в себе роголисника, але чомусь він у мене ніколи не приживається. Я вже із свого регіону брав, да, там, і там знайомих брав. Все одно. От в людей росте, все добре, мені привезли там з піввідра, я її розкидав, все класно, але не росте і все. Чому, я поки не знаю. Може хто знає, напишіть мені, скажете, спробую по-другому якось, може все вийде. Також теж дуже гарна рослина, да, роголісник, яка дуже добре виділяє кисень.
Ну, в принципі, всі рослини виділяють добре кисень, але ну, роголисник прям такий гарний. Мабуть, це від того, що я виріс в селі, да, і на річці у нас там того роголисника, на нього куширь казали, да. І ось стільки було, завжди підеш на рибалку, порвеш усе в той кушир, тому що воно позаростає, страшне діло. Теж хороші рослинки такі. Тому, ну, на мій погляд, поверхневі рослини потрібно брати, нехай вони будуть. Хоча да, ну, декому не подобається. Там багато людей використовують тільки ті, які садяться да, внизу, тобто, щоб верхня частина зеркала, щоб було чистеньке. Ну, може і так, але я люблю, щоб було всього. І зверху, і всередині, і все, щоб було гарно. Все ж в природі, то воно таке є, тому напишіть, чи ви використовуєте, чи не використовуєте поверхневі рослини, чи вони вам подобаються, чи ні. І чи замічали те, що я замічав за своїми, що вони добре підчищають воду, добре вибирають органіку. І взагалі, ну, єдиний мінус да, з них це те, що ти бачиш в товщі води тільки їхні корінці, а ну, все остальне зверху, тобто треба його зверху дивитися, воно ну, да, ви дивитесь отак ось, як телевізор, це вам цікаво, а зверху якось не так. Але як світлофільтри, вони дуже добре себе поводять. Єдине, що треба дивитися за ними і кожен раз їх підрізати, щоб вони ну, не сильно затіняли, бо як можете побачити, що у мене, то воно майже все закрило. І оце все, що я підвинув сюди світильник, то воно трохи легше. А так, то туди вглуб, це треба світильник весь час тобто, двигати туди-сюди, отак ось. О, там тепер там видніше, тут уже не так. Тобто, щоб ви розуміли. Цікава думка ваша з приводу поверхневих рослин. Так як я думаю, що вони мають право жити і мають ну, непогані шанси да, бути майже в кожному акваріумі, щоб більш так природно було. Я взагалі дивився раніше, не дивився, а читав раніше книжки да, по акваріумістиці, ще як був малим. То це отак є фотографії, що так, ну, зароща, воно прям так, ну, дуже сильне, там десь рибина пливе, там ґрунт, там якась ампулярія повзе. А я пробував тоді, а у мене ну, не вийшло. Ну, посадив я ті рослини, вони там щось побули трішки раз і не стало їх. Опять попробував, опять так само. Ну, тобто воно так з часом, а не розбирався, як, що, куди, там, що потрібно, що не потрібно. Знаєте, ну як дитина. Хочеться, щоб все і сразу. Воно ж так не буває. Все повинно бути, ти повинен набути якогось певного опита, щоб можна було потім його використовувати. Так що це такі справи. Відео таке коротеньке. Так як думаю, якось дивився відео, повторюся, що дивився відео інших людей і бачу, що ну, в більшості їх є тільки внутрішні рослини, які висаджуються, і майже ні у кого немає саме поверхневих рослин. Та думаю, запишу відео, може хтось все-таки теж собі заведе їх. І буде дуже гарно. У мене один час були в акваріумі, не було майже нічого із посадкових, да, які висаджуються в ґрунт. А були тільки пістія, лімнобіум був в одному акваріумі, а там була сама пістія. Розросталася вона ну, прям таки ну, гарна, здорова, а корні від верху майже аж до самого низу. І вийшло так, прям як ото острова, да, тільки вони ростуть вниз, так як ці крижини ото відколюються від айсберги, да, і от вони там зверху там невелика частина, а знизу прям ну, такий масивний. Такий, оце так було у мене
із пістією. Тож риба вся плавала, але ж вона оце все між цими всіма корінцями. То гарно було. Особисто мені було дуже подобалося воно. Так що, оце такі справи. В принципі, все нормально. Потихеньку починаю відновлювати все по акваріуму. Ну і на завершення хотів би сказати, що використовуйте і поверхневі рослини. Вони також мають своє право на життя і доволі непогано вони підкреслюють рибу, підкреслюють загальний вигляд акваріума, допомагають дуже добре, як тим самим, що забирають органіку, також вони притіняють рослини, які не люблять дуже багато світла, але просто так їх немає як закрити. То поверхневі рослини виконують цю функцію дуже і дуже добре. Так що, якось так. От ось боція щось ганяє всіх підряд. Така шустра якась. Так що це такі справи із поверхневими рослинами. Якщо буде можливість у вас, обов'язково візьміть, попробуйте, протестуйте. Можливо, воно вам сподобається і буде все добре. На цьому все. До побачення. Всім гарного дня, вечора, ранку, в кого як. Всього, до наступних зустрічей. До побачення.